шапочках ДСУШа номер 3, синій Пітенко 1. Рахунок 7-3 на користь ДСУШа номер 3, 1. Thank you.
52 період, 10-4 на користь ДСШ. Третій період гри. Білі шапочки ДСШ, сині Петенко 1. Десять чотири на користь ДСШ 3-1. Вилучення команди ДСШ. Скіба бере тренер Петенко 1, бере тайм-аут. Гру обслуговує суддя національної категорії, заслужений тренер України Євген Науч.
зараз під номером 7 Кутенко 1. Скорочує рахунок. 10-4.
літнього періоду на користь десь ще 3-1. Закінчився третій період. Із командами Кутенко 1 та ДСШ 3-1. Рахунок 12-6 на користь ДСШ 3. Четвертий період. Грим 12-6 на користь США 3-1. Кутенко програє. Тренер Скіба Кутенко і тренер Момо. США 3-1. Рахунок стає 13-6. Yeah.
рішення. Дальний кидок гравця. Воротар добиває м'яч у кутовий. Ще 3-1, збільшує рахунок 14-9.
за декілька секунд до кінця гри. Закінчилась гра між командами 93-1 та Котенко-1. З рахунком 14-9 перемогу здобули юнаки 93-1, тренер Момот Віктор. Багаточисельні глядачі роблять подяку своїм дітям, так що гра залишилася в розв'язку цієї гри.